У столичному музеї народного декоративного мистецтва відкрилась виставка «Ляльок. Невигадані історії». Авторка Ярослава Розсаднікова презентувала понад 25 авторських робіт, виконаних із полімерної глини, пап'є-маше та текстилю. Кожна лялька у пані Ярослави має не лише неповторні риси обличчя, але й вишуканий одяг. Ви знаєте, я дуже багато наблюдаю за людьми в общественных местах, иногда даже в метро. Потом там на меня начинают коситься, и я делаю вид, что вот я просто так. Я подмечаю интересные черты, подмечаю поведение, любуюсь, как одевается молодежь на улицах. Это все меня вдохновляет. И, конечно же, линии природы. Бабочки, кузнечики. То есть вдохновение может быть где угодно. Відвідувачі виставки кажуть, що обличчя деяких ляльок нагадують їхніх знайомих. Із тих, що мені подобалось, і це нова робота, мені подобається шляпник, він похож на моєго бувшого мужа. Мені дуже подобається ось ця дама возрастна, я ще не скажу зараз, як називається ця кукла, але вона произвела на мене впечатлення, і я буду настаивать, щоб Ярослава обов'язково виставила її в нашій мастерській. І я думаю, що ця кукла знайде свою хозяйку, не хозяйку, а свое новое жилище в какой-то семье. Вы видите перед собой, какие есть великолепные куклы, как они наполнены. Я считаю, что каждая кукла – это отдельно взятая история. И каждый раз, когда ты к ней подходишь, она с тобой говорит. И ты это чувствуешь, ты это понимаешь. Как это прекрасно. Я желаю ей удачи, желаю ей творческих успехов, желаю, чтобы она не останавливалась, несмотря ни на какие приключения и сложности. А сама Ярослава Розсаднікова зізнається, що розмовляє зі своїми ляльками вдома і в процесі роботи, та знає про характер кожної. Кукла все-таки вона жива і вона трогає зрителя. Вона викликає симпатію, з нею хочеться пообщатися, послухати, о чому ж вона розповідає. Якщо кожен підійти, можна услышати маленьку історію. За словами директорки музею Людмили Строкової, через карантин виставку ляльок доводилося відкладати протягом всього минулого року. І ми цю виставку чекаємо з минулого року із-за цих локдаунів, вона переносилася. І ми вирішили, що в цьому році ми вже не будемо її переносити, а зробимо якраз в грудні місяці, в той час, коли в музей більш всього приходять дітей, тому що в музеї є чудова програма новорічня. Виставка «Ляльок» у Музеї народного декоративного мистецтва, що розташований на території Києво-Печерської лаври, триватиме до 1 січня. Вхід вільний. Анастасія Мангул, Тетяна Кісенко, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».